розкопати динозавра. Мало хто відмовиться від такої пригоди, бо ж доісторичні велетні досі розбурхують уяву. Якими вони були, як харчувались чи розмножувались? В Києві днями відкрили спеціальний динопарк, що має на меті розважати, навчаючись. Ми додали трохи інформаційної функції, образовательної. Создали атмосферу, приближену к періоду, коли жили динозаври. Найменші фанати велетенських істот в перших рядах відвідувачів. Батьки Тимофія кажуть, не могли пропустити відкриття, бо ж малеча динозаврів обожнює, навіть власних носить із собою. Половина зарплати в місяць звичайно уходить на покупку динозаврів, на наклейки динозаврів, на книжки динозаврів, на рисунки динозаврів і так далі. От тепер прийшли подивитися на них вживую. Йому точно понравилось, тому що тепер я не знаю, як його успокоїти. Парку розваг галактика, де оселилися динозаври, кажуть, відкриттям задоволені, бо нині дітей треба не лише розважати, а й наповнювати знаннями.